Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал «Переможемо разом». Чунгар, пише по-грабинський, пора вже внести ясність в це питання. Трохи не подобаються мені інформаційні спекуляції з цього приводу. Я, як людина, яка у 2016 році, як військовослужбовець десантно-штурмових військ, виконував поставлену бойову задачу саме на Чунгарі, і, відповідно, для мене ця тема не просто близька, я безпосередній учасник чунгарської історії, але ще у 2016 році, коли це не було мейнстрімом. Нашою бойовою задачею було підрив мостів у разі руху ворожих колон противника з подальшим прийняттям бою та відступом до другої лінії. Нам всім невідомий факт розмінування мостів на Чунгарі, немає відповідних документів, які підтверджували сам факт наказу, або свідків, які цей факт підтверджують, або були безпосередньо учасниками розмінування. Нещодавне інтерв'ю генерала Наєва, який відповідав за цю ділянку до початку повномасштабного вторгнення, говорить нам про те, що до вторгнення нічого не розміновувалося з того, що було заміновано у 2016 році. Не довіряти словам пана Наєва в мене немає підстав, але суть питання не в розумінні, навіть якщо нічим не підтверджено тезу розглядати, а в тому, що крім Чунгара є ще Армянський, є ще велика кількість переправ та дамб, наприклад, Селькове, яке теж було заміновано, які не були підірвані для ускладнення руху ворожих колон в сторону Донецької області для створення сухопутного коридору з Кримом, що відбулося менш ніж за добу. Чому ворог безперешкодно використав всі можливі заміновані переправи на шляху до Донецької області – це головне питання. І ще одне питання стосується не тільки Чунгару, там безліч переправ і всі вони були заміновані, чому інші не були підірвані? Єдина переправа, яка була підірвана – це переправа неподалік Гнічиська шляхом геройської жертви. Але, на жаль, загально це не вплинуло на швидке просування ворога. В той же час блогер Джон Сміт пише наступне. Борислав Береза із посиланням на власні джерела в Офісі Президента повідомив, що Зелена ОЗУ готує компанію з дискредитації Валерія Залужного, ніби це він винний в розмінуванні Чонгару. Якщо це так, то тема небезпечна. Питання кримського перешийку для зелених надважливе, оскільки всі про це кажуть. Швидкий удар з Криму, який не зустрів опору, обвалив оборону Півдня, привів до оточення Маріуполя, полону найкращих підрозділів і десятків тисяч смертей. Більше того, в наступні місяці сотні воїнів ЗСУ віддали своє життя за те, щоб звільнити Херсон, який зрадники здали за годину. Тому перевести стрілки на когось для винних стає завданням номер один. Які факти по перешийку ми маємо, генерал Кривонос? Я був відповідальний за цю територію і знаю, що там було заміновано все, кожен місто, кожна гілочка, і регулярно все перевірялося. Ворог визнавав, що Україна замінувала мости з Кримом. Російські пограничники зафіксували мінірування двох автомобільних мостів через Чингарський пролив. 18 февраля 2015 года были заминированы действующие мост на дороге между пограничными пропусками Джанкой РФ и Чингар Украина, а также старый мост, который сейчас не используется, заявили в Крымском управлении ФСБ России. Зафиксирована закладка 42 деревянных ящиков зеленого цвета к опорам мостов. К ящикам подведены электрические провода, концы которых выведены в направлении места дислокации украинских военнослужащих. Россияне также опубликовали фото, куди же це все поділося 24 лютого 2022 року, за 10 днів до війни. 14 лютого на КПВВ Чунгара та Каланчак розпочали курсувати шатли від пункту пропуску до адмінмежі. Про це на своїй сторінці Facebook розповіла віце-прем'єр-міністр з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій України Ірина Верещук. 23 листопада 2021 року пообіцяла, що упродовж 3 місяців команда Мінінтеграції запустить шатли на КПВВ Чонгар та Каланчак від пункту пропуску до адмінмежі. Сьогодні шатли поїхали. Завдання виконано на тиждень раніше дедлайна, пише Верещук. До зустрічі, друзі! Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом!